настроение айфоны. У нашей краине Биг Мак. А в ихней краине гандоны. А могло бы бути все не так. Не привикли ми весь час брехати. Вміємо країну берегти. А то, що вони вміють сосати, вже знає цілий світ, не тільки ми. Сосе, бо то не держава, то шосе, а на шосе роблять тільки таке. Сосе, тому бідне і дурне, ну нічого і так скоро помре. Маємо в країні вже той ленд-ліз. Мають ведмедів, мають ліс. Там в Путляра є бункер, і ми хочем, як вилізе, щоб більше не заліз. Була навіть Джолі Анджеліна, бо Україна то понад усе. Показали наші джавеліна і показали те, і хто сосе. Сосе, сосе, бо то не держава, то шосе, а на шосе роблять тільки таке. Що і так скоро помре. Сосе, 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 бо то не держава, то шосе, а на шосе роблять тільки таке. Сосе, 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 тому бідне і дурне, ну нічого і так скоро помре.